Представники 54 країн візьмуть участь у саміті громад і регіонів, який відбудеться у Києві 19 і 20 квітня. 90 учасників безпосередньо прибудуть до української столиці, ще 111 представників громад та влади із 36 держав готові долучитися онлайн. Ну, саміт задумано як міжнародний майданчик, на якому учасники зможуть обговорити питання відновлення України після війни, ініціативи з нормалізації життя громад та, головне, отримати підтримку. Українська делегація планує представити зібранню, власне, план повоєнної відбудови. Ну, а докладніше про майбутню подію та про її зміст поговоримо зараз із Олексієм Кулебою, заступником керівника Офісу Президента. Він на зв'язку у нас. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю. Отже, міжнародний саміт міст та регіонів має відбутися 19 і 20 квітня. А хто на нього запрошений? Якою є географія учасників? Географія учасників у нас надзвичайно широка. Я можу сказати, що в нас є представники із Сполучених Штатів Америки, із Африки. Звичайно, більшість представників і наших учасників буде з європейських країн. В нас заплановане підключення як онлайн, дуже багато буде в нас учасників, так і, звичайно, присутні на місці буде більше, ніж 100 гостей, які приїдуть з країн, які я вже перечислив, з материків. Тобто буде надзвичайно широке в нас представлення. Що стосується змісту, які питання підніматимуть на форумі? Ну, зрозуміло, наша делегація представить програму повоєнного відновлення України. А що до інших представників інших країн? Зроблю декілька уточнень. В нас буде 4 напрямки дискусійних. Одне, звичайно, це відновлення України, але я б не говорив зараз про те, що буде презентація саме плану відновлення. Буде мова йти про те, що необхідно і можна зробити саме зараз, а також про певні перспективи на 2023 рік. Окрім цього, в нас, звичайно, буде велика дискусійна панель, яка буде стосуватися безпеки і розмінування наших територій. Окрім цього, в нас буде велика дискусійна панель, яка буде стосуватися розвитку регіонів і інноваційних технологій, які ми маємо впроваджувати для того, щоб розвиток регіонів і відновлення відбувалися за сучасними стандартами. І ще в нас буде велика така дискусійна панель, яка буде стосуватися реінтеграції. Тобто, що нам робити з громадами, з регіонами, які будуть деокуповані, які деокуповані вже, яка нам допомога потрібна від міжнародних партнерів. І саме про це буде йти мова. Угу. Яким має бути результат, чи точніше результати дискусії? Нас заплановано на сьогоднішній день 12 угод, які будуть підписані напряму між містами і між регіонами. Дуже важливо говорити про те, що Конгрес регіональних влад і регіонів, які проводяться, в рамках якого проводиться міжнародний саміт, це саме про те, щоб в нас розповсюджувалися зв'язки прямі між містами європейськими всього світу з Україною. І, звичайно, регіони, які також мають між собою об'єднуватись, інтегруватися для того, щоб суспільство, українське суспільство максимально швидко інтегрувалось в європейське суспільство. І тут важливо говорити, що окрім угод, ми будемо заявляти декларацію, яка буде стосуватися також співпраці наших регіонів і співпраці між містами. І одне з ключових, що буде в цій декларації, це також питання безпеки, розмінування і відновлення наших регіонів. Угу. У програмі саміту передбачено виїзд учасників до постраждалих громад. Чому це важливо?
Вже завтра це буде відбуватися, вже завтра гості почнуть прибувати і почнуть відвідувати наші постраждалі регіони. Важливо, щоб вони бачили на власні очі, що зробила російська агресія з нашими містами, з населеними пунктами, скільки понівечених в нас домівок, скільки понівечених в нас людей, які постраждали від цієї агресії. Це неможливо передати жодними світлинами в інтернеті, це неможливо передати жодними відеокадрами. Вони мають це побачити на власні очі і на власні очі зрозуміти, що відбувається в Україні. І саме головне, що ми зараз будемо робити, це вести діалог з представниками, які приїдуть до нас, щодо того, як громади європейські і світові можуть допомагати цим конкретним регіонам, куди вони приїдуть, цим конкретним населеним пунктам. Тобто це такий прямий діалог, результат якого ми маємо побачити в найближчому майбутньому. Угу. І якщо, власне, говорити про допомогу, чи, можливо, можете сказати про те, які, ну, скажімо так, формати допомоги від партнерів зараз, можливо, розглядаються, аби в короткі терміни розпочати відновлення постраждалих регіонів? Ви знаєте, ми якраз для цього, для того, щоб у нас була максимальна координація і комунікація якомога простіше, ми створюємо зараз такі регіональні міжнародні центри координації, куди будуть залучені представники всіх міжнародних фондів і організацій, які зараз представлені в Україні. В кожному регіоні, в кожній області буде створений такий центр для того, щоб була координація і пряма комунікація між громадами Європи і світу і нашими регіонами, нашими громадами. Це дасть змогу відпрацювати різні формати допомоги. Якщо зараз ми говоримо про те, що в нас є міжнародні фонди, які залучаються до відновлення наших регіонів, і в нас є міста-побратими, то завдяки цим регіональним міжнародним центрам в нас будуть формуватися нові рівні взаємодії між регіонами, між населеними пунктами. Пане Олексію, я вам дуже дякую за вашу роботу і за ваш час, який ви нам приділили. Це Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу Президента України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам.